Остап Єднак, народний депутат України, гість програми Откровення. Вітаю вас, шановні телеглядачі, мої вітання вам, пане Остапе. Доброго дня. Зазвичай, представляючи наших гостей, я е, називаю приналежність до тієї чи іншої політичної сили. Ви зараз з ким? До якої політичної сили належите? На даний момент я з народом України. я Позафракційний народний депутат не належу до жодної політичної сили, до жодної партії не є. І не був членом жодної партії. Позафракційний ви були свого часу, коли фракція самопоміч, яка привела вас, скажімо, у політику, ви залишили чи вас попросили залишити зв'язку з тим, що проголосували зміни до конституції. Це я думаю, правда і досі залишайтесь по завораційне. Поясніть е, конкретно оці етапи виходу приналежності до тієї чи іншої політичної сили. Я думаю, коректно буде сказати, що ми разом з самопоміччю, я особисто і самопоміч. Ми разом прийшли в велику політику. під час парламентських виборів у 2014 році після революції гідності е, пропрацювавши близько року, наші стежки розійшлися. Е, я був виключений з фракції самопоміч. З причин голосування за зміни до конституції в першому читанні в частині децентралізації влади. І з того моменту, це вже близько півтора року. Я не вступив і не планую вступати в жодну фракцію парламентську, тому що я там не бачу для себе гідних політичних союзників. На превеликий жаль, усі поточні парламентські фракції і партії вони в певній мірі себе дискредитували і вони мені от не підходять ні по цінностях, ні по принципах. Була інформація, що ви, мовляв, відкликали свій підпис від коаліційної угоди. Це правда? Справді була така ситуація. Я написав заяву про вихід з коаліції, оскільки в коаліції я знаходився формально, мій підпис стояв під коаліційною угодою. ще будучи у фракції самопоміч, а якби в свій протест проти бездіяльності уряду це була така більше публічна акція в. Через відсутність реформ в частині, зокрема, ті, яка мене особисто особливо болить, це реформи в лісовому господарстві і корупція. Я написав заяву про вихід з коаліції, і на даний момент я не вважаю і не є членом коаліції. Зокрема, але знову ж таки з позиції державницької я голосую за потрібні необхідні закони, які потрібні для реформування країни, і де потрібно. Критикую, зокрема, дії всіх політичних сил, фракцій, депутатів і уряду. зокрема. А от ви кажете, це був ваш протест. Ну, водночас є інформація, що це був ваш протест на відповідну пропозицію до уряду. Ви хотіли, аби Лісове господарство України очолила ваша кандидатура, ваша людина? Це, до речі, в інтернеті ширяться такі чутки, їх, ну. Кажем, це є замовні матеріали, які з'явилися в інтернеті. Жодна насправді це не так абсолютно. Замовні матеріали написані невідомо невідомими абсолютно журналістами і розміщені на невідомих інтернет-ресурсах, які говорять, начебто, про те, що я мав якісь інтереси власній особисті чи своїх особистих протеже в цій галузі. Це абсолютно неправда. Як її спростувати, я не знаю. Ну нехай люди просто читають ресурси, які про це написали. У мене не було жодного а, а, якогось протеже в процесі відбору на керівника держісагенства. Єдине, що я активно робив, це голосував і пропагував новий закон про державну службу, і, скажімо, обіцяв, розказував всім лісівникам, кому це болить. що... Нові конкурси вони будуть прозорі, відкриті, і там е, будуть переможцями най, найбільш гідні кандидати. На превеликий жаль, останні призначення в Миколаївську облдержадміністрацію. Зараз там із Одеською областю теж є питання в райдержадміністрації, в інші центральні органи виконавчої влади по новому закону про держслужбу вони дискредитують саму реформу. Е, і на превеликий жаль, таке ж сталося з Держлізагентством, е, Там я не вважаю, що перемогла фахова. Кандидатура, і це зокрема був певний теж мій протест. Я вважаю, що на конкурс подалися слабенькі кандидатури. Це не була реальна конкуренція, і я там не бачив насправді жодної кандидатури, яка була б, справді потужна і могла б провести системні зміни. Ну те, що пишуть і кажуть, напевно, не випадково, оскільки ви до політики працювали в цій сфері, так мали бізнес, який був дотичний до лісового господарства, до переробки деревини стосовно моєї діяльності. В системі в сфері деревообробки. Я справді до Майдану, до Революції Гідності, 10 років працював в сфері деревообробки в іноземних компаніях. І я вважаю, що це було позитивом, тому що це були датські компанії, які 100% дотримувалися українського законодавства, не толерували корупцію. І це були, скажімо, зразковими підприємствами в галузі, хоча і невеликими. В 2011 році я році заснував власне деревообробне підприємство, яке я вважаю сповідало ті ж самі цінності. Які, які є в бізнесі відповідальності до українського законодавства, сплати податків, офіційного працевлаштування і тому подібне. Я вважаю, що це було моє досягнення, певне в житті, тому що компанія з однієї тисячі гривень статутного капіталу досягнула непоганих результатів діяльності і працевлаштувала близько ста осіб після трьох років своєї діяльності. Я хотіла вам зустріч. Запитання. Ви кажете, що успішно працювали у бізнесі, а я от переглянула вашу декларацію, і бачу, що фактично і були директором підприємства, але фактично нічого не надбали. Зареєстрували лише 77 тисяч гривень, і це е, та заробітна плата, яку ви отримали як народний депутат України. Що Тому... працювали собі у збиток? Ні, не, не у збиток. Я не, не працював якихось там значних статків, тобто, але я жив, в принципі, ну тобто, в мене є автомобіль а, і певні там, нерухомість в місті броди. Але моя філософія бізнесу була така, що я працював на розвиток компаній. Тобто, фактично, Майже весь прибуток реінвестовувався в саму компанію, тому що компанія стартувала з дуже незначним капіталом стартовим. Так і компанію я розвинув. Вона зараз успішно доволі працює. Але теж хочу сказати, що у жовтні місяці, 2016 року, ми позбулися даного активу, позбулися частки в компанії інтервудкомерц. І зараз я не маю жодного відношення до. Жодного бізнесу, так скажіть відверто, откровенно власне в нас і назва програми. Така ви позбулися як це, як зазвичай роблять, переписали на когось знайомих, рідних, близьких? Ні чи взагалі ми, ми продали, ми продали частки. Компанії власне сам іншим власникам, які були теж співвласниками нашими партнерами, і все. І ми не я зараз не маю жодного відношення до деревообробного бізнесу. І це мені, між іншим, дуже комфортно, тому що в листопаді 2016 року, в листопаді і в грудні, почала діяти робоча група з реформування лісового господарства. І щоб не було до мене дорікань, що є якийсь конфлікт інтересів, особиста особистий інтерес в цьому я абсолютно в цьому комфортно себе почуваю. Крім того, можна сказати, що поточний дохід і зарплата народного депутата задовільняють наші поточні потреби. Ви сказали, яка у вас машина? У мене машина 2008 року з пробігом 180 майже тисяч кілометрів Субару. І влітку перевів на газ, тому що Щоб... дорого коштує. Я бачу у декларації. Верніше бачу з декларації, що вашої дружини немає власного авто. Ви що не можете купити машині дружині авто? Дружина моя їздить за кермом, возить дитину в школу. Школа знаходиться поруч Верховної Ради, і вона і мене, і дитину возить в школу, і нам, в принципі, достатньо одного автомобіля на сім'ю. А от у дружини зареєстровано 350 тисяч дивідентів. З чого вони? Це власне дивіденди з цієї компанії і більше їх не буде. Ваших статків цілком достатньо, щоб утримувати вашу сім'ю? Батьки не допомагають? Батьки допомагають mm. порадами, час від часу. Якісь там домашні продукти нам передають у Київ, оскільки тут не дуже. Скажем, атмосфера екологічно чиста і довкілля. От, це при тому, що син народний депутат. Не. Я чому це питаю? бо ну, така скажем, характерна риса для українців, Що допоки батьки живі, вони готові допомагати дітям. Це характерна риса батьків дбати про своїх дітей. І Я сподіваюся, що в мене буде можливість і здоров'я допомагати так само і моїм дітям. Я вважаю, що батьки сформували мою особистість, і дідусь, і бабуся також допомогли навчитися, вивчитися. Вони були, працювали зокрема вчителями в школі, де я теж вчився, власне, так. І зараз батьки-мої підприємці вони живуть в місті Броди, ведуть доволі скромний спосіб життя. І я відповідаю за них. Вони відповідають, скажімо, теж за мою репутацію. Ви один у них, народний депутат України? Народний депутат України я один, але в мене є брат молодший на три роки Олексій. Він в бізнесі теж. Олексій мій працював багато років в банківській сфері, але оскільки банківська сфера останні роки в занепаді. Він теж він приватний підприємець, має там невеличкі свої бізнеси в, в бродах. І, зокрема, я час від часу чую там чутки, чому єднак не забере брата в Київ, чому єднак менший не займається політикою. Але це позиція принципово мого брата. Він сторониться від політики, від публічного життя. Він сім'янин добропорядний і. І має свій маленький бізнес, який його годує. А ви були слухняним сином? Я вважаю, що я був слухняним сином. Я в дитинстві, в юності багато читав, і був досить дисциплінований і добре вчився в школі. Ви, напевно, відчували ту відповідальність, оскільки батьки були вчителі? Знаєте, мені... В... І, чуть, і раптом щось, то як кажуть, тикали пальцем? Звичайно, був певний контроль. Обоє батьків вчителі фізики в школі, де я навчався з першого класу, звичайно, що вони моніторили процес мого навчання контролювала, де журили за можливо якісь там погану поведінку чи погані оцінки. Але мені подобалося вчитися, мені подобалося багато читати. Зокрема, я захоплювався там пригодницькими романами в дитинстві. Величезну кількість матеріалів читав і добре вчився. Тобто мені подобалося вчитися, мені подобалася українська мова, література, математика, фізика. Зокрема, У мене дві бабусі теж були вчителями, одна бабуся в. Все життя попрацювала вчителькою української мови та літератури і теж допомагала мені в навчанні. Інша бабуся з міста Бучач була вчителькою хімії. Теж вона там раз у рік приїжджала і підтягувала мене по хімії. Тому по цих всіх предметах в мене в принципі була хороша успішність, але ще раз говорю, мені подобалося саме навчання. А що ж ви зрадили такі родинні традиції? Все таки вибрали міжнародний напрямок. Більше більше того, в минулому році я приїздив в свою школу і. Довелося дивитися в очі вчителям, коли вони говорять, от. У вас така зарплата, і ви недовольні депутати. А в нас там півтори-дві-три тисячі гривень доходу в місяць чим гірше за, за тебе. І насправді ситуація така була в 97-му, 96-му, 98-му роках. А це був період, коли вчителям справді було важко жити. І це було зокрема причиною того, чому мої батьки покинули школу і почали займатися приватним бізнесом. Починали з маленького магазинчика, який за ощадження невеличкий. В нас ще був маленький столярний цех. Де дідусь працював, його е, започаткував, і з маленького капіталу ми почали е, в місті Броди робити маленький бізнес, тому що вчителям, як в 90-х 90 роках, так і на превеликий жаль. Зараз ну, практично нереально вижити, і на превеликий жаль, я це знову побачив в минулому році під час зустрічі з вчителями вже в рідній школі. Ну а ваша дружина випадково не вчителька, з огляду на те, що у родині практично всі вчителі, і зазвичай син орієнтується на маму у виборі своєї майбутньої дружини. Дружина в мене зараз по факту вчителька, тому що в мене син пішов в перший клас і вона зараз е, намагається з ним проходити шкільну програму, тобто по факту вона вчителька, а так вона вже багато років в декреті, тому що вона Ні, за фахом, за фахом. Вона економіст, насправді вона працювала менеджером з реклами в місті Умань, Черкаської області, де я її знайшов, коли працював і жив з 2004 по 2008 рік. А скільки вас діток? Тому що в інтернеті я бачила одне з ваших вітань до звернень до виборців. Там вас обліпили. Ну не знаю, скільки, четверо чи п'ятеро дітей. То усі ваші? Двоє моїх, один похресник, і, і тобто, в мене двоє дітей: старший син Іванко, сім років в першому класі, і дочка Анастасія, який півтора року. От маю двоє дітей, і дуже тим пишаюсь, дуже тим тішусь. Ви пишаєтесь, тішитесь, звичайно, як батько, а до е, процесу виховання є можливість долучатися? Чи все віддали на відкуп дружині? Це претензії, які ставить мені, моя дружина, на великий жаль, тому що багато часу забирає політика, і навіть коли ти вдома, ти постійно в думках. Про процеси, які відбуваються в державі постійно в інтернеті, постійно в Фейсбуці зараз настільки насичене інформаційне поле подіями, що дуже важко переключитися на дитину. І я вам скажу, що це дуже важкий процес, тому що формується характер малюків. Сина такий, знаєте, він в мене дуже активний, дуже розумний, але дуже непосидючий. І дуже складно, дуже важко з ним знайти спільну мову, особливо коли в тебе думки зовсім зовсім іншим зайняті. І це. Ну, я сподіваюсь, насправді батьком вчитися теж потрібно, щоб бути, і щоб дати своїй дитині якісь певні ціннісні орієнтири, І це виклик насправді для мене, зокрема, зараз. А як вас батьки виховували в таких жорстких рамках? А, я не пам'ятаю, чесно кажучи, я не пам'ятаю, що були якісь дуже жорсткі рамки. Я був доволі спокійною дитиною, яка любила вчитися. яка... Любила життя, і от мені все воно давалося легко. Тому я не пам'ятаю, що були якісь там жорсткі, дуже міри, і знову ж таки, це було ті роки. Коли була величезна криза, в мене батьки тоді теж я пам'ятаю відлучалися, їздили в на заробітки на заробітки, там тогівля, от вже будучи вчителями, тоді ж я пам'ятаю, їздили там в Росію, брали якісь товари, потім в Польщу, в Угорщину і тому подібне. Тому я теж пам'ятаю певні моменти відсутності батьків в своєму дитинстві. Це були насправді дуже важкі часи. І ще раз говорю, у нас таке своєрідне дежав'ю, тому що зараз. Для українців подібні виклики, які були в 90-х роках. Ну а курити ви в якому класі почали? Е, в школі це було абсолютно табу. І, на жаль, є гріх в мене такий, що я в університеті почав курити, і дуже довго, майже 10 років, я позбавлявся цієї. Шкідливої звички. звички. Тим більше, що я ще був астматик, і Моя мама в свій час дуже багато зусиль приклала для того, щоб мене вилікувати від астми і щоб я мав вів якусь нормальну ак фізичну активність. Останні там, 10 років, десь, 2000, мабуть, першого по 2008, 2009, 2010, я нещадно гробив своє здоров'я, яке так важко виборола моя мама. Мені здається, що ви трошки змінили свій імідж. Чи це мені так здалося? Ну, можливо, десь частково. Насправді, до, взагалі до політики я не носив костюми, я неформально був одягнутий, і в політиці десь, можливо, я ще шукаю свій імідж. З бородою щось змінилося? Чи мені так здалося? Ну, теж? Борода в мене з'явилася, вона зараз. Ось така еко, якою ви її бачите. І знову ж таки, десь, я ж, мабуть, шукаю, десь ще свій імідж. А дружині це подобається? Дружина негативно ставиться до моєї бороди, але це, мабуть, більше моя особиста справа, тому тут ми не, не заходимо поки що спільної мови. Тобто ви в деяких питаннях досить категоричні? А в питаннях в деяких так, в питаннях політики я більше слухаю себе, дружина сторониться політики. Ну і в певних питаннях, так особистих, як от зовнішній вигляд, це теж більше моя особиста територія. Ну якось дивно ви кажете, ви відсторонене від навіть, політики, зазвичай в сім'ї, так в кожній родині, де б куди б не пішли, завжди всі про політику. Що не буває, так що ви приходите і треба вилити душу. Політика для похід в політику, депутатство для нашої сім'ї виявилося доволі суттєвим таким стресом, тому в хорошому що розумінні стресом в, в такому розумінні, що буде будемо бачити, як буде далі, тому що а, дружина моя абсолютно чітко розуміє мою принциповість, мої ціннісні орієнтири. Вона розуміє, що в політиці ми не станемо там надзвичайно багатими, заробимо якісь статки і тому подібне. Тому наразі більше моя сім'я і родина служить політиці, тому що я їх перевіз у Київ, ми всі живемо тут. Ще раз говорю, якість життя у Києві не дуже добра, у мене постійно діти хворіють. І дружина Повністю себе присвячує родині, сім'ї тому, щоб діти гарно вчилися, були здорові і на, на щастя, чи на жаль, в політику вона взагалі не лізе, і більше навіть, мабуть, десь мені дорікає тим, що ми повинні бути в Києві. Я не, я не можу займатися бізнесом тим, що що я і вчився, і, і вмію робити заробляти гроші для сім'ї і. Мабуть, політика це певна пожертва нашої родини, нашої сім'ї для держави. Як би це можливо, хтось з цим не погодиться, але так воно і є. Це невисокі слова? Це факти, це факти, і мабуть, і через декілька років буде стояти дилема, чи йти в бізнес, де можна керувати компаніями, заробляти хороші статки, чи далі залишатися в політиці і служити державі. Без сумніву, що батьки пишаються вами, ну виховати сина народного депутата. України пишається однозначно моя бабуся, яка не відходить від телеканалу Рада і прекрасно орієнтується в політиці. От З ким можна було поговорити про політику? Це з моєю бабусею. Дуже шкода, що. До речі, що скільки її років? Їй вже 84 роки. Вона прикута до крісла, і ще раз кажу в основному дивиться телевізор, політику аналізує і активно слідкує за зокрема моєю політичною діяльністю. Дуже шкодує, що мій дідусь не дожив. Він помер у 2013 році. Це людина, яка Дала мені фактично вона мене за руку в восьмому класі привела до репетитора англійської мови і фактично дала мені квиток в майбутнє в те, чим я зараз займаюся, і заснували і родинний бізнес, маленький столярний цех, де ми накопичили перші капітали. Наші от і дідусь, я думаю, точно зі мною пишався. Батьки відчувають величезну відповідальність за мою діяльність, тому що вони мають хорошу репутацію в місті, як в минулому вчителі, які виховали цілі покоління. Вже тепер не Молоді, а тепер мешканців бродів, і вони теж відчувають певну відповідальність за мою діяльність, і я вам скажу, поки що їм не соромно за те, як веде себе їхній син в великій політиці. А батьки ви сказали фізики, бабуся з дідусем? Бабуся одна була у мене вчилькою української мови, інша бабуся вчителька хімії. Ну тобто ви сказали, що вам подобалась українська мова і література, все-таки це пішло від бабці? Звичайно, що бабця з самого малку вчила, диктанти писали, ділилася власне всіма своїми знаннями. Це дуже допомогло. Ваші батьки, зокрема, мама, яка є ну, активним користувачем в соціальних мережах, вони як вони пережили оцей момент вашого виходу із самопомочі? Все-таки це львівська політична сила, вони львів'яни, і раптом ви пішли на такий крок. Ви знаєте, я хочу ще, ще сказати, що моя мама пережила з дружиною. Моя мама пережила з дружиною події 18-19 лютого на Майдані, коли ми з батьком були в ту ніч на Майдані, тобто в. Те, що вони пережили після цього, усі подальші події вони переживають, я вважаю, досить, досить спокійно. Звичайно, що якщо повернутися вже до самопомочі, діяльність або припинення моєї співпраці і діяльності з фракцією самопоміч для мене зокрема було великим розчаруванням. Розчаруванням тому, що, чому тому, що під час виборчої кампанії я багатьом людям багатьох людей намагався переконати по Україні. Ми об'їздили всю Україну, що самопоміч це нове, це перспективне, це те, що потрібно державі. це те, що врятує державу. Направлики жаль, самопоміч не змогла ще себе поки що реалізувати в цьому напрямку на повну силу. І ще раз кажу: наші шляхи розійшлися. Наші стежки розійшлися, зокрема по цьому горозвісному для України голосуванню, коли зокрема померли люди під Верховною Радою. Хоча як і тоді я вважав, так і зараз я вважаю, що це все надумано, це все накручено. накручено такою так званою казуїстикою, юристами, які нагнітали ситуацію, придумали безліч міфів навколо поточних змін до конституції, хоча там є величезна кількість речей, які потрібно державі для повноцінної реформи децентралізації влади, і самопоміч стала жертвою з. Попала в пастку того, що вона намагалася якимось чином політично протиставити себе певним особистостям в українській політиці. І таким чином ви бачили, що і за зміни до судової гілки влади до Конституції самопоміч теж не голосувала, хоча була великим адвокатом, зокрема, цієї реформи. І тому от така ситуація Самопоміч пішла своїм шляхом. Я вважаю, що я впевнено йду своїм шляхом, який я обрав, це в інтересах держави працювати і. Просувати реформи. Але, але такі людські стосунки ви не втратили? Коли мене виключали з фракції після того голосування, я прийшов до колег, подивився всім очі. Я мені було нічого приховувати, я це зробив голосування по совісті, і мені здається, що в нас є певна, можливо, певна повага. Між однозначно. Я поважаю і дуже люблю багатьох депутатів, членів фракції, але самих особистих якихось сентиментів сантимент, до партії чи до фракції в мене немає. Ви не шкодуєте. Я шкодую, що самопоміч не виправдала тих сподівань і надій, які я покладав на цю партію, цю фракцію, і, мабуть, надій виборців також десь зустрічала теж вашу тезу про те, що ви закликаєте садового, або він пішов з посади. Андрія Садового, мера Львова, ну мається на увазі чи верніше берете до уваги те екологічне лихо, яке трапилося у Львові. Як ви гадаєте, це Наскільки це етично, оскільки садовий його політична сила, яку він сформував, фактично привели вас в політику. До того ви не були помічені в політиці. Те, що я говорив на початку передачі, що ми разом з самопомощю перейшли в велику політику, і я активно теж зокрема до цього доклався до підтримки цієї політичної сили під час виборчої кампанії. Стосовно моїх слів про садового, це був більше жарт, тому що я розумію, що це ну, не в відбудеться. Лише доля але це ж за жарт стосувався того, що. Самопоміч мала би виключити Андрія Івановича Садового за цю ситуацію у Львові з партії. Так? Якщо чи, чи ця ситуація, яка склалась у Львові сміттям, звинуваченням в корупції з бездіяльності впродовж багато років, відповідає цінності самопомочі. Це було більше такий жарт провокативний, але зрозуміло, що я сподіваюся, що між іншим державне фінансування політичних партій дасть більше незалежності самим політичним партіям, які не будуть залежати від кошельків їхніх, скажімо, основних акціонерів. Але ми бачимо, що цього не станеться. Тобто це був більше такий провокативний жарт, і він знову ж таки говорить про недосконалість політичної і партійної системи в Україні, тому що в нас в основному всі партії це приватні акціонерні товариства їхніх засновників. Зрозуміло. Тепер я б хотіла, щоб ми з вами на хвильку повернулися до інших аспектів. Ви сказали верніше, продовжили деякі аспекти нашої розмови. Ви сказали, що в школі були активним, багато читали зараз. У вас не пропав цей інтерес в зв'язку з приходом у політику і в зв'язку з тим, що ну навантаження зросло саме й законодавче? Ну я би сказав, що зараз навпаки виникла потреба. Більше читати, більше себе вдосконалювати, більше себе розвивати, тому що ті виклики, які стоять зараз перед державою, ця величезна кількість сфер, де потрібно робити системні зміни, вона вимагає того, щоб десь в цьому інформаційному хаосі і, і, і полі, тим зупинився, спробував осягнути, а що відбувається, чи якісь історичні паралелі і тому подібне. Зараз я активно читаю і вже десь дочитую працю Генрі Кісенджера, дипломатія. Це теж зокрема актуально через те, що зараз цю людину десь там говорять, що вона можливо буде впливати на, на зовнішню політику Сполучених Штатів Америки. І коли я якраз читаю ті події, які відбувалися в Європі до Першої світової війни, між Першою і Другою світовою війною, встановлення колективної безпеки у світі баланс сили, і тому подібне, дуже багато паралельна жиль, я Бачу тих, які зараз відбуваються в сучасному світі, події з Україною. І тому і тому подібне і такі речі потрібно читати потрібно самодосконалюватися зараз. Я придбав книжку, і сьогодні буквально відправлю по пошті директорам продівських шкіл. Це освіта майбутнього про. Сучасні освітні практики, які і тенденції у світі, яким чином підготувати наших дітей, наші майбутні покоління, і можливо відійти від класичних таких догматів середньої освіти ще від радянщини, які у нас залишилися і тому подібне. Тобто, потрібно самовдосконалюватись, потрібно можливо певні знання передавати іншим людям, ділитися досвідом, і потрібно багато читати, особливо зараз. І я би закликав теж всіх політиків самовдосконалюватись. А загалом ви гуманітарій чи більше точних наук, яким ви були в школі? Я був більше, мабуть, гуманітарій. Я дуже любив іноземні мови. Я це власне любив. Тобто, ще в школі почавши вчити разом з репетитором, тому що в школі було на тоді тоді погана якість освіти по англійській мові. Я поступив на міжнародні відносини Львівський національний університет. І в університеті я вчив англійську мову, французьку мову, німецьку мову, шведську мову. І трішки цікавився слов'янськими мовами. Я це любив. Це Німець... загалом скільки? Я перепрошую. Ну добре я володів англійською, німецькою та французькою мовами і непогано шведською мовою. Тобто, це чотири іноземні мови. Навіть перша країна за кордон, куди я потрапив, це була Австрія, де я спілкувався німецькою мовою. Так в англомовні країни, між іншим, я потрапив тільки в минулому році в Сполучені Штати Америки. А чому шведська? Шведська. У цьому наборі? На, в, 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 тоді там була у нас можливість, була дуже потужна кафедра, е, яку очолював Ігор Степанович Бик е, іноземних мов в, в, в нас на факультеті була. І була можливість навчатись, був вибір, і я міг вибрати між скандинавськими і слов'янськими мовами, як третю іноземну мову, вибрав е, тоді е, шведську мову. Але хочу сказати, що у Львові тоді був такий. Фантастичний клімат, коли була британська рада, це були кінець кінець х років, щоб ви розуміли. Тоді інтернету нормального не було. Була британська рада, був гьоте інститут німецький, французький культурний центр, і е, отримати бачення світу, інформацію зі світу через канали BBC і тому подібне, якраз е, знання іноземних мов дуже допомагало і дуже надихало на, на вчитися. Власне і це допомогло вам долучитися до між, різних міжнародних програм. Після закінчення університету, ну зокрема, що в університеті я попав. Це теж було фантастичний досвід в молодіжну модель Організації Об'єднаних Націй у Відні. Ми були в центрі ООН, і це просто була фантастика. Знову ж таки, це на початку 2000-х років. А скажімо так, я отримав ще другу освіту у 2000, якщо не помлює 2007-2008 році. Я десь вже. Коли я вже працював у бізнесі, я зрозумів, що мені потрібно далі вдосконалюватись. Я поступив в німецький інститут на програму MBA. І це була досить така коштовна освіта, це вартість близько 10 тисяч доларів. Складала. І через два роки отримав ступінь магістра з бізнес-адміністрування Global MBA. І я вважаю, це теж мені як і допомогло в бізнесі, так і допомагає розуміти. Певні події, які зараз відбуваються з економікою України, з дерегуляцією, з курсом і тому подібне. Зокрема, моя освіта в університеті це міжнародні економічні відносини. Ви як народний депутат є член комітету з питань екологічної політики, так і природокористування. І дійсно, коли бачиш фото лисих гір у Карпатах, і це не лише в Карпатах, тому що деревина вивозиться, ліси вирубуються. Ваші закони. Який ви написали вже, будучи в Верховній Раді, наскільки вони регулюють ці питання? Адже ми ну, багато говоримо, що заборонити експорт деревини, власне, що зробила Верховна Рада, щоб експортувати лише готову продукцію. От ваше бачення цих процесів? Древина є один з небагатьох відновлювальних ресурсів, якщо відповідально ставитися до лісу, якщо належним чином заготовляти деревину і відновлювати наші ті ж природні ресурси. На превеликий жаль в Україні останні 10 років, будь-якщо не більше, склалася ситуація, коли ми дуже інтенсивно використовували ліси, багато рубали. І в основному багато відправляли на експорт, таким чином не розвиваючи власну, власну переробку. Я був свідком цих всіх процесів працюючи в галузі в сфері деревообробки, і я гаряче підтримував такі ініціативи в парламенті як обмеження експорту е, лісу. Я вважаю, це було і в той момент, і зараз це є правильним кроком для відновлення. Е, Нашої промисловості створення робочих місць, податків і тому подібне. Але крім того, я сподіваюся, що зокрема в цьому році нам вдасться зробити комплексну системну реформу управління лісовим господарством. І крім того, ми ще зареєстрували законопроекти, які сподіваюся, найближчим місцям будуть прийняті, які роблять більш жорстку відповідальність за незаконні рубки, за порушення лісового господарства. Це системні комплексні документи. Ну, і, крім того, законопроекти в сфері екологічної політики, це стратегічна екологічна оцінка. Оцінка впливу на довкілля, який нещодавно завитував президент, на прав великий жаль. Ми будемо долати це вето, їх доопрацьовувати і теж приймати. А взагалі, хочу сказати, що сфера екології довкілля управління нею контролю в повній руйнації. На жаль, які б ми закони не приймали, а в нас насправді і саме екологічне законодавство не є. Дуже поганим в нас повністю зруйнована система. Це і екоінспекція, і обласні управління лісового спод боже екологічної політики. Це тобто все проблем, проблем нестачає, вистачає як, власне, і, в -які які і вони лежать не лише в законодавчій законотворчій площині, а лежать в загальній сфері державного управління. І я дуже сподіваюся, що зокрема поточним міністром будуть. Чинені певні кроки для покращення ситуації, тому що це безпосередньо стосується нашого здоров'я, якості нашого життя. Ну особисто у вас, як народного депутата нинішнього, є бажання оце ламати цю систему, змінювати, робити, можливо, це банальні слова, які я сказала, але у вас як молодого потужного політика, бо перед цим у вас прозвучали певні сумніви, що що далі, чи повернутися в бізнес, чи залишитись в політиці. Зараз ми працюємо над системними змінами, над системними законами. Стосовно того, ламати чи не ламати. А якщо вдасться, обов'язково треба ламати. І систему управління лісового господарства дерші це все ще від радянщини, це все неефективне, і це все зроблено для корупції. Це треба ламати, треба створювати на Базі цієї структури нові повністю органи набирати нових людей, якщо мені вдасться заручитися політичною підтримкою і кабміну. І Верховної Ради я вважаю, це потрібно робити, і це буде зроблено. Якщо не вдасться цій Верховній Раді, то або поза політикою я буду в будь якому випадку на це впливати, тому що я думаю, що мій вектор впливу на суспільство, на політику, на те, що відбувається в нашій державі, він вже є на постійне. Чи це я буду робити зі сторони бізнесу, чи з сторони громадських організацій, чи якщо далі буду залишатися в активній політиці? Це вже буде видно, це вже шляхи, але загальний вектор, це вже, скажімо, моя місія життєва, Я би так сказав. А загалом ви не розчаровані в тому, що прийшли в політику? Загалом не підвели Ганну Гобкою, яка я знаю вас рекомендувала і запросила до політики за дорученням. все таки Андрія Садового за свої дії, за свою діяльність особисту. Я не розчарований. Я вважаю, що я нікого не підвів, і можливо, дай Бог наприкінці каденції, мною будуть пишатися і ті. І хто голосував безпосередньо за мене або з тих мотивів і тому подібне, але я розчарований в загальному темпі змін і розчарований в тих політичних силах, з якими я прийшов в парламент, дякую вам, пане Остапе, за участь у нашій програмі. Дійте, працюйте, ламайте, змінюйте це на сьогодні. в Ваших силах нашим долечам хочу нагадати, що гостем програми «Откровення» був народний депутат України Остап Єднак. Всього найкращого.